Мене звати Валентин, прізвище моє Пестріченко, я з Харкова. Дякую всім вам, що ви тут зі мною стоїте, бо я би тут не стояв, якби вас тут не було. Дякую. Так, шановні, прапори усі передаємо сюди. Ми стоїмо, самоборона стоїть. Ми організовано готуємося хвилин за 20. Але поки що стоїмо всі тут. Зараз ми заспіваємо наш найулюбленіший національний гімн України. Хай спеціалістичні аудиторії. Будемо працювати.